Відома модель Кінскі Тадеуш Воланський, яка вибігла на футбольне поле під час фіналу Ліги чемпіонів між Ліверпулем і Тоттенхемом, отримала покарання за свій учинок. Сторінку моделі в Інстаграм заблокували. Після того, як вона вибігла на футбольне поле, варто зазначити, що на момент бану число підписників моделі, яка знімалася для журналів «Максим» і «Sports Illustrated», після знаменитого забігу по полю «Ванда Метрополітан» шалено зросло з 300 тисяч до 2 мільйонів 200 тисяч осіб. Наразі її акаунт в Інстаграм виявився заблокований, ймовірно, у зв'язку із подіями, які відбулися на стадіоні у Мадриді.